Я колись дуже давно покинув Україну, але прийшов час повернутися і повернуся. Тому що, кажуть, мама і батьківщина не вибирають. За два тижні зібрав кошти на позашляховик для побратимів. Історія українського військового на ім'я Орест розчулила чималу кількість рівнян. Близько 20 років він разом із сім'єю проживав у Португалії. Згодом з приходом ворога на нашу землю чоловік без вагань повернувся і вступив до лав Збройних сил України. Не зупинили його ні вмовляння рідних, ні чи не усе життя, яке залишив за рубежем. Як каже сам Орест, по-іншому і бути не могло. Рано чи пізно прийде мій час, так що мої предки можуть мене пустити за стіл. Так що тут не було ніякого, тільки приїжджати і виконати цей обов'язок перед предками, батьківщиною. Згодом, виконуючи бойові завдання на Авдіївському напрямку, Орест отримав поранення та потрапив на лікування до Рівного. Тут про історію бійця дізнались місцеві благодійники, які запропонували йому відкрити збір, аби допомогти його побратимам. За словами волонтерки Катерини Марчук, зупинились саме на автівці, оскільки, на жаль, в умовах бойових дій вони розхідний матеріал, а тому потреба у таких засобах пересування є завжди. Історія, яка дуже лягла в серце, і нам захотілося зробити ще більше. Ми запропонували щось спільно організувати для його побратимів. В соціальних мережах нам вдалося організувати збір, от відкрила на сторінці своїй, закрили ми його вже через два тижні. Ми розповіли повністю всю історію Ореста з відеозаписом Ореста, зверненням до наших рівнян. І я вам скажу, на сьогоднішній день ми вже маємо автомобіль, який їде захищати життя, який їде долати ворога. Волонтери пригнали позашляховик із Норвегії. Попередньо він пройшов повний огляд, перевірку та покраску. Нині ж повністю готовий до бойового хрещення, розповідає волонтерка Світлана Марчук. Втім, на автівці благодійники не зупинились. При відправці її довантажили найнеобхіднішим для наших бійців. Вони завжди, їм нічого не потрібно. Завжди, коли запитуєш, вони дякують машина, дякують взагалі просто за те, що така, в принципі, робота проведена і так вдалося швидко організувати цей автомобіль. Але всі ми розуміємо, що завжди чогось не вистачає, нічого зайвим там не буває. Ось, і вона буде повністю скомплектована, і це будуть і саперні лопати, і засоби гігієни, і продукти харчування, ліки. Нині автівка вже прямує до наших захисників на передову, аби полегшити їхню роботу та рятувати їхні, а разом з тим і наші з вами життя. Софія Капіноста, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.